Разом з трирічною донечкою Діаною Дешлюк подарунок від благодійників отримує мама Людмила. Жінка розповідає, коли дівчинці виповнився рік і 10 місяців, їй поставили діагноз гострий лімфобластний лейкоз. З того часу вона перебуває на лікуванні у гематологічному відділенні Тернопільської міської лікарні. Ми дуже раді, що про наших дітей не забувають, що про них дбають і їм подарили такі гарні подарунки. Ну там, звичайно, все для дитини. І ще плюс грошова допомога. Жінка показує вміст подарункового набору. Це котик, маска, коник, це листочки. Це якийсь одяг, олівці, носки і вся канцелярія. Представник благодійного фонду Олег Саган розповідає, подарунки для онкохворих дітей організували завдяки фінансовій підтримці вихідців з Тернопільщини, які сьогодні проживають у Сполучених Штатах Америки. Більшість – це представників, які долучаються до допомоги Україні, є виходцями з Тернопільської області, особливо Сергій і Віталій Ічишини. І в даному випадку до цієї акції досить долучилася Православна церква міста Бінгамтону, і особливо Євангельська церква, недільна школа Євангельської церкви. Вони зробили такі листи для дітей, які є тут. Грошові подарунки, а також подарунки для дітей, які вміщають в собі такі необхідні речі, олівці, футболки і різні речі для дітей, які будуть радістю в ці різдвяні дні. У 13-річного Олега Заяця онкологічне захворювання виявили 2 роки тому. Сьогодні хлопчик одужує. Моя мрія – стати футболістом. Мрію зіграти в команді «Шахтар». Діти також взяли участь у конкурсах та іграх, які підготували місцеві аніматори. Як мене звати? Діанка, скільки тобі дурочки? Десь. Десь така дорослі, так? А що ти зробити свої друзі у нового уроді? Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини.